Доброго дня. Ми розпочинаємо брифінг заступника голови Верховної Ради України Оксани Сироїд, народного депутата від фракції об'єднання «Самопоміч» Тараса Пастуха та батьків дітей, що загибли у таборі «Вікторія». Шановні українці, поруч зі мною стоять батьки дітей, які трагічно загинули в Одесі 16 вересня 2017 року, і адвокат цих родин. Щойно батьки сказали страшну фразу. Вони пережили дві трагедії. Втрату дітей і зневіру в тому, що справедливість, справедливе розслідування цієї трагедії може відбутися. Парламент – це не тільки для тиснення кнопок. Парламент і народні депутати є для того, щоб реагувати на те, що болить суспільство і що болить людей. Особливо, коли на це не можуть реагувати належним чином інші інституції. Я хочу, щоб ми не просто пам'ятали цю трагедію, я хочу, щоб ми довели розслідування цієї трагедії до завершення. Так, насправді вже півтора року пройшло з моменту трагедії, але, на жаль, на сьогоднішній день ми не маємо ні чітких результатів трагедії, ні висновків експертиз, які би фіксували про те, що у нас проводиться досудове розслідування. Ми можемо говорити про те, що держава не лише не забезпечила ефективного досудового розслідування. Правоохоронні органи максимально намагаються зам'яти цю справу, тому що в трагедії винні високі посадові особи Одеської міської ради. Ми хочемо звернути увагу на те, що за клопотанням потерпілого було призначено та проведено незалежну експертизу із залученням міжнародних експертів. Наразі результати даної експертизи вже є. І результати просто жахливі і шокуючі. Слідство не ставило питання перед експертами і передало до суду справи із тим, що навіть не було встановлено причину виникнення пожежі. Міжнародна експертиза визначила і причину виникнення пожежі, і також визначила дуже великі порушення при проєктуванні та будівництві табору «Вікторія», який зазначали, що це найкращий табір у Україні. Мета батьків не лише ефективне розслідування, не лише знайти відповіді і покарати винних, а мета батьків – не допустити повторення таких трагедій на майбутнє, тому що ми щодня відправляємо своїх дітей до шкіл, садочків, таборів, і ми не знаємо, яким чином вони там будуть, чи повернуться вони до нас, чи не повернуться. Табір «Вікторія» – це є уособленням, оте згарище є уособленням саме тої корупції, яка поширена в нас в Україні. Моя дочь Снежана поехала в лагерь Викторию отдохнуть, оздоровиться, но оттуда не вернулась. Мне ее вернули в закрытом гробу. И это очень страшно. По сегодняшний день нам не ответили, кто виновен. Наконец мы получили заключение международной экспертизы, где даны ответы на все наши вопросы. И мы хотим, чтобы виновные лица ответили за смерть наших детей. По сегодняшний день еще нет акта разбора пепелища. Вот так работают наши органы. Все так в мешках на пепелище. Ми звертаємося також до Верховної Ради з проханням створити тимчасову слідчу комісію саме по трагедії у таборі «Вікторія», оскільки вона має систематичний і характер для всіх закладів в Україні, які передбачають відпочинок дітей, для того, щоб дане розслідування і дана справа не могла бути просто спущена на тормозах. Шановні друзі, насправді ця історія, вона є жахливою, і вона повинна нас змусити задуматись над тим, що дітей чужих не буває і чужого горя не буває. І сьогодні немає дітей, напевно, політиків, прокурорів, чи дітей, вчителів, дітей, медиків, які сьогодні можуть себе відчувати безпечно. І приклад цього горя, цих батьків, він повинен об'єднати нас всіх
не для того, щоб ця історія була забута і крайніми в цій історії були якісь рядові виконавці, а ми повинні зробити таким чином, щоб ця історія стала повчальним, на жаль, трагічним, але прикладом для того, щоб наші діти, їдучи оздоровлятися, йдучи до шкіл, йдучи до садиків, поверталися до себе додому і були щасливими. Тому це наш спільний виклик і наш обов'язок знайти винних, покарати їх і не допустити повторення цих трагедій.